Дорогі друзі українці, я приїхав до Одеси на День Європи з одним простим посланням. Ви не самотні. Ми з вами. І ми вас не підведемо. Ми підтримуватимемо вас стільки, скільки це буде необхідно. І ми допоможемо вам відбудувати сучасну демократичну країну, яка буде впевнено дивитися вперед. Ваше європейське майбутнє. У наше спільне європейське майбутнє. Ви займете своє місце у нашій європейській сім'ї.